Отже, негода не вщухає вже дві доби. Сильний сніг супроводжується поривами вітру. Всі виїзди з обласного центру закрито. Для розчищення автомагістрали задіяні комунальні служби, понад 2,5 тисячі осіб та близько 400 одиниць техніки. Всю ніч в обласному центрі та на околицях працювала снігоприбиральна техніка. Спецтранспорт на центральній вулиці випустили і великі підприємства. Втім, роботи ускладнюються рясними опадами, сніг мете не зупиняючись. Хорошо, хоть розгрібають в цьому році. В тому році і не розчищали, і на роботу пішком, з роботи пішком. Перечищали дороги немного. Пересічні містяни допомагають водіям автівок, що застрягли в снігу. За допомогою мотузок звільняють транспорт з полону. Співробітники поліції координують рух, аби не допустити аварійні ситуації. Прибираємо в даний час транспортні засоби, які в даний час загромождають праву полосу для руху, для того, щоб пустити тролейбуси наші. У зв'язку з погодними умовами не всі перевізники вийшли на маршрути. Вулицями Миколаєва курсують 300 мікроавтобусів та 5 тролейбусів. З утра відкапували спочатку во дворі легковую, потім час відкапували машину, автобус. Знаємо, що в будь-якому випадку возити треба. На зупинках громадського транспорту великі черги бажаючих дістатися додому. Я чекаю конкретний 9-й маршрут. Час уже стою. На що сподіваєтесь? Дочекатися. А пішки ні? Пішки можливо, але хочеться дочекатися. Негода викликала і продуктову паніку. З полиць магазинів зник хліб. Люди несуть торби з їжею про запас. Колбаски привезли нам, баличок, буженинку привезли, все привезли, таке, що ми заказували. Ну не все хліб, десь на під'їзді, десь їде. А так взагалі практично, хто може виїхати, туди виїжджає, звісно. Тим часом робочий ранок для співробітників юстиції розпочався з неприємної несподіванки. На будівлі, де розташоване обласне управління, впав дах. 16-метрові залізні перекриття не витримали кількатонного снігу та завалилися. На щастя, ніхто не постраждав. Звернули увагу на балкон, побачили, що наліпання снігу призвело до зруйнування даху цього балкону. Винесена документація, винесена техніка, яка перебувала на зберігання даному приміщенню. Зараз ця аварійна криша продовжує давити на фармуги застеклення балкона, і в зв'язку з цим фармуги можуть упасти. Снігова погода на Миколаївщині протримається ще принаймні добу. Потім на зміну рясним опадам прийдуть морози. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, Олександр Попов, телевізійні.